Пожежа ледь не обернулася трагедією. Вогнеборці вночі викликали на вулицю Вигоди, де зайнялася дерев'яна прибудова двоповерхового будинку. На момент прибуття рятувальників її вже повністю охопило полум'я. В той час на другому поверсі перебувало двоє чоловіків у своїх помешканнях, і самостійно вибратися вони не могли. Але пожежники оперативно спрацювали та евакуювали людей. Вони не постраждали. Через щільне задимлення рятувальникам довелося працювати у кисневих масках. Менш ніж за півгодини вогонь повністю загасили. Для цього залучили 19 людей та дві спецмашини. Серйозних наслідків від пожежі вдалося уникнути. Причини займання наразі невідомі.